Зранку в відділенні поштового зв'язку номер 1 зібралася черга. Серед охочих обміняти свої лампочки розжарювання на світлодіодні – тернополянка Валентина. Жінка каже, за електроенергію платить 700-800 гривень. Воно потрібно для того, щоб був обмін тих лампочок. Набагато воно може і дешевше, і якісніше, навіть не якісніше, а краще, ніж людина собі піде і стратить гроші на ринку і буде купляти. Лампочки дорогі зараз, мінімум від 50 до 60 гривень за одну. Ганна Струїч вже друге прийшла міняти лампочки. Розповідає, першого разу в відділенні ламп не вистачило. Держава хоче, щоб ми, як так сказати, менше економили світла. Ми здамо лампочки більше такі, які потребують енергії, а зараз ці менше. І державі вигодно, і нам вигодно. Лампочки в Україну постачає Європейський Союз, а координаторами програми є Міністерство економіки та Міністерство цифрової трансформації. Саме вони забезпечують лампочками «Укрпошту», зазначила директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин. Якщо лампочки до обміну закінчуються, ми поповнюємо відділення. В нас постійно доставляються лампи в область, їх в нас стає більше, і ми почергово довозимо, додаємо лампочки до кожен відділень. Відсьогодні програма з обміну лампочок стартує в містах і селищах міського типу, каже Любов Гринчишин. Загалом обміняти їх можна у 65 відділеннях області. Якщо до цього часу обміном здійснювали 22 відділення, то ми додаємо ще 43 відділення, які, починаючи з сьогоднішнього дня, будуть здійснювати обмін. Надалі, я думаю, що це буде з 25 лютого, ми розпочнемо обмін в всіх сільських відділеннях. Які переваги енергоощадних ламп, розповідає доцент кафедри електричної інженерії Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя Вадим Коваль. Можемо порівняти різні варіанти виконання ламп 100-діодних. От, і для порівняння от є одна лампа розжарення, яка має потужність 40 Вт. І один з нових зразків лампи філаментна, яка має 4 Вт. Тобто при порівнянні тих двох джерел світла, побачите, що різниці майже немає ніякої. Але в потужності це є в 10 разів. Що 40 Вт, що 4 Вт всього-навсього. Світлодіодні лампи довше працюють при правильному використанні, зазначає Вадим Коваль. Особливістю ламп світлодіодних є необхідність охолодження кристалу до температури 75 градусів. Якщо вона є більше, вони можуть швидше виходити з ладу. Саме тому, якщо ви купляєте лампу світлодіодну, чи вам десь їх подарували, старайтеся не розташовувати її в закритих корпусах світильниках. Вона там може перегріватися і раніше вийде з ладу. Як з власного досвіду скажу, що в мене зараз ще працюють лампи, які працюють з 12-го року, вже 11 років. От, тобто це лампи, які не працювали вже 25 тисяч годин світлодіодні. І це по причині тому, що вони працюють просто без плафонів, без відбивачів. Ті лампи, які були в плафонах, за 2 роки вийшли з ладу. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.